Всім привіт! Погляньте, який крутий, теплий зимовий комплект для дівчинки від бренду Oshkosh, курточка та штанці. Зверху щільний якісний матеріал, який захищає від вологи та вітру. Ось такі маємо кишеньки на кнопочки, рукавчики йдуть без манжетиків на легкій гумці. Ось такий вигляд куртка має ззаду, прищіпаємо на замок захистом від прищів. Всередині плісова підкладочка, м'ягесенька, приємна на дотик, на ручках гладкий поліестер і також у наш синтепоновий наповнювач, тому чудово підходить для зимового періоду. Капюшончик. Ось так виглядає, оздоблений хутром, і хутро, і капюшон ідуть суцільно разом з виробом і не відщіпаються. Ось такі теплі синтепонові утеплені штанці, вони мають ось такі манжетики на штанцях, прорізні кишеньки в боках, гумочку, розчіпається на замочок, всередині поліестерова підкладочка, комфортні бретельки, які можна регулювати та легко відщіпнути за потреби. Чудовий варіант для щоденних прогулянок. Можна придбати у нас на сайті ilovemoney.com.ua. Перед покупками не забуваємо заглядати у таблиці реальних замірів, аби вдало обрати розмір саме для вашого малюка. А я бажаю вдалого шопінгу!